Ламають дитячу психіку пропагандою, закликають дивитись російські ЗМІ та змушують вступати до так званих добровольчих рухів. Так, окупанти на тимчасово окупованих територіях області змушують дітей полюбити країну-агресорку. Зокрема, росіяни створили рух під назвою «Движение первых», розповів голова Софіївської громади Запорізької області Станіслав Захаревич. Якщо дитина віком до 14 років, то заяву пишуть батьки. Причому це було доволі в ультимативній формі. Ви зобов'язані вступити в движення перших, хоча формально вони його декламують як добровольчий рух. Батькам передається заяву, яку вони мають підписати. Якщо дитині 14 років і більше, то вона сама пише заяву і батьків про це навіть не повідомляють. І як я розумію, що окупаційна влада сприяє тому, щоб батьки не володіли повною інформацією про те, чим займаються їхні діти. Діти реєструються до цього руху за допомогою електронної пошти. Далі їм створюють особисті кабінети і дають певні завдання, розповідає Станіслав Захаревич. За його словами, до дітей прикріплюють так званих кураторів, які залучають їх до соціальної діяльності із постійним нагадуванням про Росію. Також дуже популярні це зустрічі з учасниками героїв СВО. Дітей змушують також писати листи героям СВО про те, як вони ними захоплюються тощо. І зрозуміло, що це теж все в ультимативній формі. Іноді ці герої СВО виявляються взагалі рецидивістами, які відсиділи за російським законодавством. Відмовитись від вступу до цього руху ані діти, ані батьки не можуть. Станіслав Захаревич каже, в таких випадках їм погрожують органами опіки. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.